Національний мультипредметний тест вже остаточно уряд затвердив формат вступного випробування для здобувачів вищої освіти. Два основних предмети – це українська мова і математика. Решта за вибором, які вже учні самі обирають – фізика, математика, іноземна мова і так далі. Писати будуть учні 180 хвилин. Тобто кожен предмет буде відповідно мати певну кількість хвилин. І учням потрібно буде дезорієнтуватися в тому, як розподілити свій ресурс, щоб встигнути все це зробити. Тому ми будемо проводити такі навчання. Плануємо з 1 березня розпочати вже такі навчання для учнів, для вчителів-предметників, для того, щоб вони могли підготувати якісно учнів 11 класу. Основні моменти висвітлено у Законі України про внесення змін до деяких законів України щодо державної підсумкової атестації та вступної кампанії 2023 року, прийнятої Верховною Радою України 23 лютого. Так, тестування відбуватиметься протягом одного дня. Це мінімізує безпекові ризики та спростить організацію процесу. Інформація така, що не буде паперового, а буде тільки електронний варіант реєстрації учнів на мультипредметний тест. А також реєстрація буде проводитися у квітні місяці, а сам тест буде проводитися у червні перша сесія і додаткова сесія – це вже буде у липні місяці. Стосовно складання державної підсумкової атестації у 2023 році, то тут без змін. У цьому навчальному році учні звільнені від ДПА і не тільки 11 класів, а й 4, і 9, і 11. Тому на даний момент не стоїть питання про ДПА. Коли учні йдуть навчатися за кордон, а не в наші вищі навчальні заклади, там в більшості там не вимагається якихось додаткових тестів. Достатньо тільки свідоцтва про повну загальну середню освіту. І не потрібно ні ДПА, не потрібно ні якогось мультипредметного тесту, за виключенням, якщо учні мають там якісь певні професії. Десь ми вже знаємо, що ті учні, які хочуть опановувати медицину, то там обов'язково потрібно здати певні тести. Якщо учні хочуть навчатися на іноземній мові, то вони повинні, якщо на мові країни, то вони повинні мати сертифікат цієї країни. Підготовка випускників у школах іде повним ходом, здебільшого у форматі консультацій. І не тільки за двома обов'язковими і додатковим предметами НМТ. Ми готуємо випускників не до тесту, ми готуємо випускників до життя. Тобто не є нашою метою для того, щоб учні тільки здали мультипредметний тест там, з трьох предметів і на тому все. Кожен предмет є важливий і сьогодні учням потрібно, наприклад, там, фізику, а через деякий час, можливо, вони змінять своє бачення, свої пріоритети і їм потрібно буде хімію або біологію, або історію України, або якийсь інший предмет. Тому ми перед собою ставимо мету готувати учнів, які будуть конкурентно спроможними потім у житті. Прийом до закладів для здобуття професійної освіти, як і у 2022 році, здійснюватиметься у особливому порядку і в 2023 році.